У бразильському Сан-Паулу обрали найгарнішого дідуся. У конкурсі краси чоловіків похилого віку брали участь 25 конкурсантів. Найстаршому – 96. Цьогорічним переможцем став колишній будівельник, 76-річний Хосе дос Сантос Невес. Конкурс проводять уже 14 років поспіль. Такий самий є й для жінок. Організатори кажуть, хочуть виховати у людей здорове сприйняття старості і підняти самооцінку у літніх людей.